долара євро. Ринок, що у центрі Рівного, жартома порівнюють з Шанхаєм. Такий же пістрявий і хаотично забудований. Однак дещо тут може змінитися. Принаймні, керівництво Моріону оголосило про намір модернізувати свої торгові ряди. І оті контейнери вже там частково прогнили є, що якщо їх піднімати, то дно відвалиться від нього. І їх це влаштовує. Аби лишилося все так, як є. Ну так не може бути. Ескіз оновленого ринку презентують журналістам. За 25 мільйонів гривень, які обіцяють вкласти в проект, хочуть встановити пожежну сигналізацію, унормувати мікроклімат будівлі Моріон, реконструювати систему опалення, а головне – прибрати нинішні торгові ятки. Ми запланували орієнтовно до 200 уніфікованих павільйонів. Не базарних місць. При цьому розглядають два шляхи реконструкції. Одномоментно закрити ринок для проведення там будівництва або ж робити все поетапно. Щоб реалізувати то все, ми вирішили чергами йти. Тобто спочатку загорожується якась невеличка територія, припустимо, один ряд, він готується площадка, модернізується, реалізується то, що є. На цей час підприємці переселяється за їхньою згодою на вільні місця. Не проти працювати у теплих кіосках і самі підприємці. Тільки от не вірять, що цей план втілять у життя. Я впевнена, що це все фікція, що ці 200 кіосків, це просто, він багато разів говорив, що і не виконував. Це просто для того, щоб потихоньку людей змістити з цих місць робочих, і у них план від Домобита до Маріона построїти торговий центр. Антоніна торгує речами тут вже 18 років. Зараз на її кіоску табличка продається. Підприємці кажуть, проблеми почались 2 роки тому, коли керувати ринком став Ігор Свистун. Нова метла по новому мете. Нещодавно кілька палаток відключили від електропостачання. Світла вже немає у мене 2 неділі. Продукція страждає, товар портиться кожен день утилізацію робимо. Чому він відключив світло? Відключив світло, щоб вижити людей. На прес-конференцію Ігор Свистун прибути не зміг, тож вже його представник пояснює, ця незручність виникла через підключення вентиляційної системи, мовляв, не вистачає потужності. Ми встановили зараз вентиляційну систему потужну, ми заплатили біля 3 мільйонів, да, за неї. От. Вона вимагає певної кількості кіловат. А найбільше обурення торговців викликає підняття орендної плати. Зараз це в середньому 900 гривень щомісяця. Однак людей попередили, що ставку хочуть підвищити до 2000, а то і більше. Журналістам продавці показують сміття, облуплені стіни, поганий асфальт. Мовляв, умови такій ціні не відповідають. Питання не йде за те, що ми зажрались і ми не хочемо там платити. Питання в тому, що ми маємо знати, за що ми платимо. Термін оренди Моріону спливає через 4 роки. Керівництво ринку не приховує, що після того хотіло б з аукціону придбати базар. Але і підприємці хочуть об'єднатися і також претендують викупити свої торгові точки, якщо буде можливість. Поступатись ніхто не збирається. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».